Печерська РВД, самі активісти обробляють рани. Швидку не викликають, не хочуть допомагати. Друзі, ми говорять, що ми попали в Росію. Чекаємо підтримки. Печерська РВД. Чекаємо на ваше. Сіті, не попасу, що він цей. Оу, як звати тебе? Юра, голова тут тошний. Понятно, тошний. Газом надихався, газом чекав. Дай їм бабу. Аж не заважай, нахер це треба. Це тебе якраз іде перший допис. Я йому визиваю скору. Алло. Ну так як тебе? Знесли. Фамілія. Как? РОВД Печерське. Дивися стрім, зараз я знімаю рух визволення. Ну, много тяжких. Там можуть бути іменно літальні сходи у нас. Літальні можуть бути сходи, там тяжких дуже возили скорі. Я тільки дивився стріми. Тяжких дуже багато. Маркевич Юрій. Так. Розбита голова. Так. Пізніше, давай. Травма голови, бля, розбита голова. Мази, на проїзді тяруся. Моя мама побачила. Ось теж розбита голова. Дві травми, висок. Людина могла б втратити свідомість і загинути. Після нашої поліції і Нацгвардії, яка захищала наметове містечко з мирних протестуючих. Московська 30, так? Московська 30. Московська 30. Зачистили наметове містечко біля Верховної Ради. Зараз ми знаходимося в Печерському РОВД, чекаємо на підтримку. Семен ще знаходиться на Грушевського, біля інших хлопців. І ви ждете скору, скоро визвана. Чи пишуть вам прямо? Ну, по почку пішли. Ну, що пусти на почку тут. Піднімай голову, піднімай. Вона привукла? Дві почки, блядь. Боже, дві жизни у карті. Питання давайте. Поліція не хоче викликати допомогу швидку. Це наші самі активісти надають першу медичну допомогу. Друзі, київляни, чекаємо всіх. Україна, вставай. Всі до Печерського суду. Ой, суду. РОВД. Всі до Печерського РОВД. Вызывайте или нет? Нет. Моя совесть чистая. А ты куда? Ну вызови, нахера. Я тут Крищенко сказал, что пострадал их нема. Я как раз снимаюсь. Пострадал их? А там видно на скорой, вы видите, вывозили. Вообще тяжкие. Что нас так не пострадали. Как завжди, это свідки. Жінок били.
Били, били, голова іменно. Вендер голова розбита. Розбита голова. Вендер? Так. Ну я бачив, що вони забили, я бачив цілу кисть. Скажи, Ларісу бачив. Осічена голова. Ларіса і цей, і Санька стояли біля крові. Ні, це, а це від, колік. Спеціально відтягнув в сторону, щоб ми не показали це на камеру, бо вони в крові. Оце країна. Репо поменше стало. Зараз тобі таблетку дам. 4 тисячі і стало на 364. Ну, на нашій палатки і вашій, як подійдеш цей, ну, персональний таблетку. Ну, кримінальна справа, але жінки отримали, всі отримали по голові. У них немає своїх, що можна, що не можна. Вони приміняють силу проти всіх. Були б діти, вони приміняли силу навіть проти дітей. Чого? Стас, слухай, батер у нас на руку показати. Я не бачу, що з ним? Прошлого разу пострадав він сильно. 18-річний хлопець. Він звізда. Які репости з'явилися, ти що? Про Беттера, там ти що, там дитьки там сидять? Нормально, потім РНС. РНС срались, ждем заявки на них, що вони не при ділах. Много ботов. Одному хлопцю відбили печень. Можеш сказати, як це розпочалося? Так, це не пикає. Цитрамон тобі? На тобі цитрамон. Пачку цитрамон. Можете сказати, як це все розпочиналося? Як це все розпочалося? Можете розказати? Почалося. Що? Почали. Громче. Почали, а? Громче. Почали в знак протесту палити шини. Що викликало? Викликало. Підійшли і на гвардійці хотіли зацепити забор, так? Машина під'їхала, мабуть, вона намагала. Планувалося це робити. Печерське відділення суду. І запалили шини, і поліція. Я не знаю. Можете сказати, як це відбулося з вами? Пташка зараз. Добре, дякую. Я святий. Yeah.
доброго дня. Можете розповісти людям, як це все розпочалося? Заїхали автозаки зранку. І потім... А можете сказати, приблизно кількість автозаків і хто з них був? Незначені. Поліція була. Поліція і Нацгвардії. А яка кількість? Ну, сотня, більше сотні. Там, мабуть, було сотні три. Три сотні автозаків. Не більше, так. Як ні. А, поліцейських. Поліцейських було більше, так. Більше, так? Там було сотня. Сотня була іменно біля смотрової площадки, так? Так. І з чого розпочалася іменно ця сутичка? Розпочали перерізати проволоки, розбирати паркани, щоб перелізти, вірватися на територію мирного Майдану, котрий стоїть за добробут нашої нині України, бо ж вже далі нікуди жити, тому що пенсії зовсім малі, які у людей, навіть на них вижити неможливо. Навіть півмісяця прожити неможливо на такій пенсії, не рахуючи вже того, що треба платити за квартиру. І заробітки теж. І не дозволяють, я сам харків'янин, мене в Харкові не приймають на роботу за те, що я принципово розмовляю українською мовою. Скажіть, ну, більш про дії, які відбулися... На Майдані. Ну, біля Верховної Ради. Біля Верховної Ради, коли порізали... Зрізали паркани, вірвалися. Зараз хвилинку. Ми ще звернемося до вас, що приїхала швидка. Приїхала швидка. Викликали люди. Так. І вони хотіли що зробити, коли вони різали паркани? Заскочили і всіх розпочали збивати палицями. А як вони їх зрізали? Що вони робили? Цепляли до машини тросами чи не цепляли? Тросом зірвали паркан, так? Зірвали паркан, разом зачепили тросом, вирвали паркан з сітки, котрий стояв, захищав від безладу. Люди на Майдані вели себе чемно. Ми виступали за те, щоб вигнати оцих паразитів, які вірвалися до влади на крові, на вбитих людях, котрі загинули на тому Майдані, 14-му. Я теж приймав участь у 14-му Майдані, на якому я був 3,5 місяці. Але сам я спілкувався на Новий рік з Порошенком Петром Олексійовичем, котрий обіцяв дуже прекрасно жити народові України і самій Україні, що буде кругом буде порядок, і українці будуть жити дуже гарно. А коли дірвався до влади, то розпочав обкрадати Україну, створивши війну разом з Турчиновим, продали Крим, потім створили бійню і винищення самих активних людей, котрі пішли захищати Іловайськ, котрі пішли захищати Донецьк, Луганськ. Цих людей, це їхня робота, вони винищили їх. Тому що вони зрозуміли, ці люди не зупиняться. І на сьогоднішній день винищують людей на території бойових дій, знищують самих активних, тому що їм такі люди на Україні не потрібні. Дякую. З вами був правнук Нестора Махно Анатолій Бутенко. Дякую. Місто Харків. Можна сказати, що вони не... банда Порошенка вже обнуліла. Вони навіть журналісти б'ють і не зараються на те, що показують посвідчення, а журналісти, а не приймаю участь в цьому. Я фіксую. Скрутили, побили і привезли сюди Печерський суд. Через райвідділ. Дякую. Посвідчення залишилось сам на снігу. Зараз посвідчення не дали з собою забрати. До мене є дублікат. Ще. Добре. Дякую вам. Дякую.
з Майдану забрали підтягом на відділу міліції. Побили колись, Колись пів Майдану. Включай зйомку, режимне приміщення. Знімати на вулиці.